Так, друзі, привіт! Кілька слів з робочого процесу. Мене просили розказати, показати, як я, що за чим роблю. Дивіться, спочатку пройшовши оцією фрезою, цією карбід-вольфрамовою, да, про яке я знімав відео, от, вона лишає отакий рихлий слід. Але вона файно збирає, тобто агресивний зйом. Отут я підбирав вже, ось тут також знизу, тут практично по торці клена. Отут видно, який він лишається слід після такої обробки. Так, з цією фрезою. Ось. Тепер я поставив ось таку фрезу, ось таку дрібненьку, з такими зубчиками. І зараз буду проходити більш глибші такі моменти, намічати, тобто десь виділяти глибини. От. А потім я буду ставити ось цю і цю фрезу, також я показував там в Фейсбуці, в групі. Це вже більш такі для чистової обробки. От. От таким чином. Ну, зараз продемонструю трошки, як ця фреза бере. Так, ну що ж, друзі, пройшов я трошечки тою тонкою фрезою, позаглиблювався ось ці всі такі заглибини, більш виділив може так трошечки. Ну, тепер я візьму ось цю фрезу і пройдуся ще тою фрезою. От, вона така більш чистова. Ну, давайте. Ну, ось бачите, це після фрези. Ось цієї. Досить чистий зріз. І, чесно кажучи, може було б прилаштувати якусь шліфовку і навіть зашліфовувати. Ну, єдине, що ясно, що треба підчищати, попідрізати, це ще зробити більш делікатніше. Ну, але взагалі ось такий алгоритм дій на сьогоднішній день я використовую.
Так, ну що, друзі? Ось квіточка. Бачимо, я вже тут зашліфував. Там підфрезерував, тобто підібрав внутрішню частину. От. Ну от таким чином відбувається робота. Як на мене, дуже цікава квіточка вийшлася з цікавими листочками. Важливо ще тут знизу забрати. Ну ось така квітка. Ви могли бачити весь процес, як воно відбувається. Після тої тонкої фрези я ще пройшовся стамесками де-не-де, підрізав, підчистив і зараз буду то зашліфовувати. Зашліфую, можливо, ще десь треба буде підрізати і підчистити. Ну, така робота робиться день за днем.